Щасливий той, хто має брата або сестру. І в два рази щасливіший той, хто це розуміє. І я щасливіший в два рази. Сестричка дорога, сьогодні особливий день для тебе. Така щаслива, і на руці обручка золота, і в біле плаття одягнена красива. Бажаю, щоб гарно склалося життя, щоб шлюб для вас цей був єдиний і останній. Бережіть один одного і палко любіть. Обручки пов'язали вас навік. Ти для нього є дружина, а він для тебе чоловік. На вишитий рушник ви стали, і перед Богом присягли по життю разом іти, і вірність свою берегти. Хочу сказати, за все дякую тобі, моя сестра. Я впевнений, що будеш гордитися мною, а я уже горжусь тобою. Щоб не сталося, пам'ятай, я завжди буду поруч. І якщо кілометри нас з тобою розділяють, так я щасливий за тебе, моя дорога, що ти зустріла Богдана і весілля справляєш. Окремий низький уклін мамі і тату за те, що завжди душею були поруч. Моя родина – це мій сенс. Давайте піднімемо келихи, щоб наші молодята були хмільні від вина кохання. Холодними зимовими вечорами їх зігрівало вогнище сімейного щастя. Люблю вас, мої хороші, і вітаю з днем народження нової сім'ї.